Христос воскрес, співає небо, Христос воскрес, радіти треба, Христос воскрес, птахи співають, Христос воскрес, обличчя сяють. Ми в церкві Божій підростаємо і теж Ісуса прославляємо. Скромне серцем Бог шанує, милість їм свою дарує, а нагоди та квальків Господа чекає гнів. Не хвались, не будь пихатим, не принижуй друга брата. В серці хай живе мета бути схожим на Христа, бо всіх тих, хто любить Бога, праведна веде дорога, Божа мудрість береже, а на світ не стереже. Амінь. Чому у небі пташечки співають по весняному, а сонечко так сяє і всіх нас закликає Ісуса прославляти, хвалу йому співати. Амінь. Да. Чому земля вкривається квітами, травичкою і квітами, метелики літають, пілота ожидає, Ісуса прославляє, халує йому співає. Амінь. Ранком пташечка співала, прокидайся і радій, пташка Бога прославляла, мій Ісус Христос живий. Під вікном лілея біла, розкривав віночок свій, бачиш, квіточка зраділа, мій Ісус Христос живий. Чуєш, бджілка працьовита і комашок цілий рій, новину несуть по світу, мій Ісус Христос живий. Сонце сяє у ясній блакить, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес, горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабудьте сумніви і гори, бо Христос воістину воскрес. Що за день чудовий воскресіння, сповнений любові і надії, за чимось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату лється сонця повінь, вже давно такої не було. А душа моя стає раптово, наче біле лебедя крило. Хоче в небо визвання ради, і з пітьми, що застає мені. Воскресіння – то велика радість, благодай Господня навесні. Христос воскрес, співає вся природа. Величний їм полинув до небес, хоч він помер з любов'ю до народу, і гробу став у величі воскрес. Христос воскрес, співає, яка велична днина, яка любов і ласка і краса, віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилось найбільше із чудес, пропала тьма і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес! Великдень – це день воскресіння Ісуса. Мені розказала про нього бабуся. На себе він взяв всю провину людську. І долю обрав він для себе гірку. Та вдячні всі люди Ісусу Христу за ласку, за зцілення, за доброту, за те, що і він людство від знищення спас, за те, що і досі живе серед нас. Він живий, він воскрес, бо любов немируща. Я візьму його хрест і нестиму грядуще, щоб світ не погас, як зоря на світанні, щоб останній то час був для нас не останній. Розквітали поля, врожаєм не бували, щоб доля моя згодом піснею стала. Вже вкотре розцвіла важлива гілка, і знемовкає пісня солов'я, з
тих міст, де народився сопілка, де струбком кружляє перепілка, і тішиться тонка душа моя, вдягається земля в зелені шати, тепло війнуло з голубих небес. Вже на черепчий одяг наші звати, і хочу усіх вас привітати. Христос воскрес, воістину воскрес, амінь. До тебе воскресли, знімаємо руки, і просимо молити, зійди на наш край. Прийди до сердечка в тенетах розлуки, зійди святим духом і щастя нам дай. Як учням зневіреним кожній людині, новину чудову у дім принеси, да щастя. Де віру, надію і день воскресіння, святі почуття у душі воскреси. Чи віриш, друже, воскресіння, яке гряде в кінці віків? Про це засвідчує творіння, що Бог у місті помістив. Погляньте, квіточка весняна знов воскресає до життя. Нехай вона за приклад стане тим, хто не вірить майбуття. Зернинка в ґрунті помирає, щоб проростити колосок. Хіба ж вона не воскресає? Цю силу дав їй вічний Бог. Крізь кам'яну плиту у місті травинка пагін пробива. Вона також всім людям світить. Я вже воскресла, я жива. Тільки квіточка й зернина, а скаже вам християнин, хоч мертвий був, воскрес я нині, життя нове дав Божий син. Щоб вас ці свідки не судили. Довіртесь Біблії словам, в них джерело любові й сили. Вони сьогодні кажуть вам: встань, сплячи, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Амінь.